А звідки ви? Теплові мережі, контролер по гарячій воді. Пані Ганна відразу погодилась на встановлення пломби на лічильник теплої води. Каже, аби зменшити комунальні, доводиться економити. То я контролюю їх, то нашу воду і пускає. Нашу воду треба пускати. То нашу пускає. Нам руки помити, там посуду помитись, це все, то й нам хватить. Наталія Мазур – контролер енергонагляду. Ходить по домівках та пропонує власникам квартир встановити пломби. Зазначає, реакція людей різна. Ті, хто саме несанкціоновано відбирають воду, вони, мабуть, і не допустять до вузла обліку води. Тому ті, хто допускають, для тих це є просто як звичайна операція. Кожна пломба має індивідуальний номер. Встановлюють її на поверхню лічильника. Роботи проводить відповідний спеціаліст. Індикатор фіксує навіть короткочасний вплив магнітного поля на лічильник. Попробує його зупинити. Місто, бачите, якщо і крутиться, то вже повільніше набагато. Магніт забирає, він крутиться далі, але пломба у нас вже деформована. Таку пломбу неможливо зняти з корпусу лічильника. Якщо ми її будемо знімати, то вона, бачите, такий слід лишає, і він вже якби не відмивається, і нікуди вже його не дінеш. Встановлення контрольного засобу у помешканнях вінничан для підприємства є необхідністю, адже деякі мешканці, аби зменшити показники, використовують саме магніт. У нас на будинки ставляться загальнобудинковий прилад обліку, лічильник гарячої води. І в кожній квартирі, де є лічильники, звичайно ж, береться показники цього лічильника. Якщо ми потім зрівнюємо показники загальнобудинкового лічильника і суми лічильників в квартирах, у нас виявляється велика різниця. Це вже перше свідчення того, що можливі втрати, в тому числі в результаті несанкціонованих впливів на лічильники. Людмила Кучнеренко здавала лічильник на повірку. Дізнавшись про акцію, вирішила встановити пломбу. Так, як мені об'яснили, це буде корисно, тому що я чисто використовую воду і працюю по лічильнику, так що да, ця мені акція підходить. У Вінниці Міськтеплоенерго нагадують, намагання вплинути на реальні показники лічильника є правопорушенням. Споживачу загрожує сплата у п'ятикратному розмірі вартості гарячої води за період від останньої перевірки цілісності пломби. Ольга Солдатенко, Андрій Кравченко, ТНВ.